Слава нашому Господу, слава Ісусу Христу. Далі буде, браття і сестри. Сьогодні я маю честь і привілей привітати усіх нас із 30-ю річницею Церкви Спасіння, але не просто з 30-ю річницею Центральної Церкви, а з днем народження нашої духовної родини, яка сьогодні налічує близько 200 церков, місіонерських домашніх груп і тисячі християн як в Україні, так і за її межами. Сьогодні ми можемо з впевненістю сказати, що до цього місця допоміг нам Господь. Правда, браті і сестри? І ми віримо, що далі буде, і все, що буде далі, буде краще, ніж було до цього. Тому що наш Господь – той, хто веде нас від одних висот до інших, від сили до сили, від віри до віри. Я також радий вітати усіх, хто дивиться це служіння онлайн, хто буде дивитися це служіння в записі. Хай Бог сьогодні благословить всю нашу інтернет-аудиторію, і ми благословляємо вас і раді, що ви до нас приєдналися. Дозвольте сьогодні почати це слово, яке буде перед нами, із водночас простого і разом із тим дуже непростого запитання. Чи пробували ви коли-небудь уявити, що буде після того, як обірветься ваше життя? Як правило, люди починають малювати собі такі картини, коли себе жаліють. Мовляв, от не стане мене, подивлюся, як ви будете плакати. От тоді оціните. От тоді будете згадувати, от тоді, коли мене вже будуть нести в гробу, за мною ви будете йти і жалкувати, і скільки добрих слів мені не сказали. Малювали коли-небудь собі такі картини? Раз і останній стук серця. І більше серце не б'ється. І скажу по секрету, друзі, це трапиться неминуче, якщо Христос не прийде на нашому віку. Це трапиться, станеться з кожним із нас. Недавно ми з дружиною прогулювалися містом, і в нас є така добра традиція, під час цього почали говорити якраз про цю тему. І знову ж таки, я не знаю, чи таке буває у ваших сім'ях. У нас піднялася тема, а що ти будеш робити, коли я помру першим? До речі, знову ж таки, спойлер, секрет, рано чи пізно це станеться. І хтось із нас помре першим. Однак, так як ми малюємо ці картини, як правило, не тоді, коли вже інший буде в похилому віці, то виникає друге питання. Виникає питання, а ти вийдеш другий раз заміж? А ти другий раз женишся? Знову ж таки, я не знаю, чи в ваших сім'ях були такі обговорення. Ми ні до чого не договорилися. Ми 2 години проходили, просміялися і зрозуміли, що нам треба просто померти в один день, щоб наші могили були поруч. На цих могилах виросли дерева. Їхні гілля сплелися між собою. Туди прилетіли голуб і голубка із вилетом гніздечко. Інших варіантів просто не існує. Для нашої сім'ї способу домовитися про інші сценарії виглядають утопічними. Але, друзі, тим не менше, як я вже сказав, ми живемо у такий час, коли реальність смерті як ніколи близька. Ми час від часу здригаємося від того, що чуємо вибухи. Ми переживаємо від того, що раптом, звідки не візьмись, якщо не ракета, то осколок можуть впасти із неба, якщо колись, я пам'ятаю, в дитинстві всі боялися, щоб не впала на голову цеглина, то сьогодні цеглину вже ніхто не боїться, тому що падає на голову значно серйозніше і більш загрозливіше. Так чи інакше, я знаю хоч десь до десятка історій за останній час, коли люди, які були на фронті, гинули або помирали не там, а коли поверталися додому у відпустку. Приїхав у відпустку, здається, вже не там, вже нічого на тебе не летить із неба, або якщо летить, то не прямо в тебе. І раптом раз, і останній подих. Життя дуже непевне, ми всі живемо в стресі. І так чи інакше, хоч нам не дуже приємно про це говорити, прийде момент, коли нас не стане. Я хотів би, щоб ми могли просто подумати над цим. А що ж буде після цього? Не просто з нашим чоловіком чи дружиною. Що буде з нашими дітьми? От коли нас не стане, яку дорогу оберуть собі наші діти, коли вони будуть без нашого контролю? Якими цінностями вони будуть керуватися? Чи будуть вони служити Господу не просто як ми, а краще за нас? І зрештою, після того, як нас не стане, а якими будуть наші церкви? Ви знаєте, коли я почав про це думати, я зрозумів, що 100% ясно, що коли нас не стане, наступне покоління, воно поміняє музику. Музика в наступному поколінні точно буде інша. І це нормально, тому що кожне покоління має право на свою пісню. Я думаю, що технології зміняться, коли нас не стане. Після того, як нас не стане, ще якісь нові будуть винаходи, ще якісь нові будуть можливості. І це, знову ж таки, дуже нормально. Але чи є щось таке, що не має змінитися? Що нас не стане, а це має залишитися? Що буде, наче несуча конструкція в будівлі? І ми скажемо нашим дітям, ремонт можете змінити, оздоблення можете поміняти, стіни можете перефарбувати, а ось ці стіни чіпати не можна.
зовні, будь ласка, але не рухайте їх, тому що це несучі конструкції. І сьогодні я хотів би, щоб ми подивились на такі перші основи, на такі фундаментальні речі. Я таки назвав це слово, цю проповідь «Коли мене не стане». І поглянувши на ці речі, я думаю, що ви побачите, що тут немає нічого такого радикально нового. Це речі основоположні і фундаментальні. Але я вірю, що Дух Святий прямо зараз на цьому служінні буде говорити до наших сердець. Давайте ми просто так от в атмосфері Божої присутності, ми кожен про себе скажемо: «Господи, говори сьогодні до мене. Дух Святий, торкайся мене, покажи мені ці істини, вкорени їх в моєму серці». Перше, що є нашою цінністю, яку ми маємо передати нашим дітям, що є цінністю, яка визначає нашу ідентичність, це Дух Євангелія. Слово Боже говорить: «Бо Син людський прийшов знайти і спасти те, що загинуло». Ми всі з вами знаємо, заради спасіння людей Ісус народився, заради спасіння людей Ісус жив і служив, заради спасіння людей Ісус помер і воскрес, заради спасіння людей Ісус вознісся і послав Святого Духа для церкви. І потім заради спасіння людей Його учні, Його апостоли пішли по всьому світу. Що таке Дух Євангелія? Знаєте, в чому я переконаний? Що так само, як людський дух оживляє наше людське тіло і пронизує собою наше тіло, даючи йому життя, так само, коли ми говоримо про церкву, як про тіло Ісуса Христа, Дух Євангелія, головне призначення церкви по спасінню людей, має пронизувати собою все тіло Христове. Я абсолютно переконаний в цьому, і постійно, де б я не був, де б я не проповідував, де б я не проводив семінари, я постійно повторюю одну і ту саму тезу. Абсолютно все, що робиться в церкві, має працювати на кінцеву мету, на спасіння людей. Абсолютно усе. Група прославлення, яка стоїть на сцені і яка співає, вона має за свою ціль не просто прославити Бога. Браті і сестри, давайте будемо чесними. Бога прославляють на небесах мільйони ангелів. Богу і співають, напевно, навіть краще, ніж ми могли би уявити. Ну що, в порівнянні Господу звичайний спів звичайних людей. Звісно, йому приємно, і це добре, що ми прославляємо Його. Однак одна із найголовніших цілей, якщо не сказати найголовніша, ціль групи прославлення – це створити таку атмосферу, в якій будуть спасатися люди. Тому що Бог на небі, а люди тут, сьогодні у залі. Недільна школа займається з дітками, але найголовніше завдання недільної школи – не просто бути таким, знаєте, садочком, куди батьки можуть спихнути своїх дітей на той час, щоб вони не заважали їм слухати Слово Боже під час богослужіння. Головне завдання недільної школи – щоб діти спасалися, браті і сестри. І більше того, щоб діти спасалися, і не просто спасалися, а щоб діти хотіли приходити на недільну школу, а за дітьми приходили і спасалися їхні батьки. Коли ми говоримо про дитячий клуб, головне завдання дитячого клубу – спасіння вже доросліших дітей-школярів. Головне завдання підліткового служіння – не просто, щоб підлітки бавилися, а в тому, щоб підлітки приходили до Ісуса. Головне завдання молодіжного служіння – ну, ви зрозуміли, далі по тексту. Про яке б служіння я сьогодні не сказав. Головне завдання будь-якого служіння в церкві – фінальне завдання, кінцева мета – це спасіння людської душі. Я ніколи не забуду, коли я був пастором помісної церкви, і до мене прийшла наша сестра Іра Жаворонкова, яка очолює служіння наших жіночих клубів, і вона говорить: «Пастор, я хочу розпочати жіноче служіння». А ви знаєте, в мене вже є певний досвід. Інколи краще не мати певного досвіду, тоді ти будеш більш спокійно до чогось ставитися. А коли певний досвід є, ти вже знаєш про можливі ризики. І я знаю, що може перетворитись жіноче служіння. Жіночий клуб може перетворитися на клуб обговорення не таких чоловіків. Просто жінки збираються, жаліють один одного, поплакались одне одній, обговорили, в кого які проблеми, але це не несе в собі ніякого конструктиву. І я кажу: «Іра, а яка мета цього жіночого клубу, який ти хочеш започаткувати, цього жіночого служіння?» І ви знаєте, перший головний аргумент, який одразу дозволив мені як пастору тоді дати їй ще в зародковому стані зелене світло. Перший головний аргумент був таким: ми хочемо, щоб через наше служіння спасались невіруючі жінки. Амінь. Благословляю. До речі, по секрету, це такий ключ, це такий код. Якщо ви хочете розположити серце свого пастора, свого служителя до себе, це те, що обов'язково попадає в ціль. Будь-яке служіння, брати і сестри, має працювати на спасіння людей. Група привітання, яка зустрічає, коли люди заходять у зал. Група порядку, яка допомагає людям знайти місце у залі. Будь-яке служіння має робитися з такою привітністю, з такою люб'язністю, щоб людина відчула, що її любить Бог. Бо якщо так люблять люди, то наскільки більше любить Небесний Отець. Кінцева мета – не просто розсадити людей. Кінцева мета – щоб люди відчули, наскільки вони дорогі для Ісуса.
Не так давно Бог дозволив мені бути в поїздці у Сполучених Штатах, і була можливість відвідати кілька не просто великих, а дуже великих церков, приймати досвід, вчитися, спостерігати, записувати собі якісь уроки. І зізнаюся, от в цьому аспекті, в аспекті гостинності, в тому, як посміхатися при вході, як показати тобі, де твоє місце, як послужити твоїм потребам в перші хвилини, буквально, як ти тільки прийшов до церкви, американці просто неймовірні. І я був, знаєте, в такому захопленні, я був в такому піднесенні, що навіть, можливо, це піднесення було надмірним. Але Господь дозволив вирівняти цю картинку, оскільки я попав в одну церкву, де мені зразу показали, що не всі однакові. І ось ми приїжджаємо в цю церкву на парковку. І ви знаєте, я звик вже, будучи в Сполучених Штатах, я звик, що ти приїжджаєш на парковку, вже на парковці тобі посміхаються не на 32, а на 42 зуба, навіть на ті, яких немає. І посміхаються, тобі кажуть «Hello, welcome», все. І ти відчуваєш себе, наче ти вже в раю. Ми приїжджаємо на парковку до цієї церкви. Перший шок. Знаєте, я розбалувався за ці декілька служінь, що я був. Я виходжу і дивлюся, на парковці мене ніхто не зустрічає. Люди, веде. Де ваші посмішки? Я вже звик, я вже розбалуваний. Я думаю, ну, це якась випадковість. Ми йдемо до дверей, і коли ми заходимо до дверей залу, на дверях висять два оголошення. Перше оголошення. Будьте готові, що вам зараз перевірять ваші кишені. Серйозно? Але поруч друге оголошення. Ніяких пістолетів. Знаєте, я так напружився, в мене немає пістолету, але я про всяк випадок перевірив кишені. Думаю, а раптом найдуть. Я відкриваю двері, заходжу туди, і у фоє мене зустрічають. Ні-ні-ні, не усміхнені сестрички. Мене зустрічають там 4 шкафоподібних брата. В костюмах, при галстуках, і з проволокою, накрученою тут на вухо. Ну, щоб ви розуміли, зараз немає потреби накручувати проволоку на вухо, щоб продемонструвати, що ти security. Зараз можна вставити невидимого навушничка. Но ці браття хотіли, щоб я розумів, що вони security. І ти заходиш, вони тебе сканують очима. Чесно скажу вам, після цього було прекрасне служіння. Прекрасно співала група прославлення. Люди в залі плакали, до речі. Група порядку ходила по залу і роздавала серветки для того, щоб люди витирали свої сльози. Це було абсолютно щиро. Була суперпроповідь дуже відомого проповідника, не скажу вам його ім'я, дуже відомого проповідника. Але чесно сказати, я все думав про тих 4 братів, які стояли при дверях. Мене не відпускало. Мені здавалося, що хтось з них і досі дивиться мені в потилицю. Сканує мене і перевіряє, чи зі мною все окей. Ви знаєте, друзі, нам потрібно пам'ятати, у церкві проповідує абсолютно все. Те, про що часто говорить наш старший єпископ. Одна із найгучніших проповідей в церкві – це туалет. Чистий туалет інколи проповідує значно сильніше, ніж кафедра. Тому що це місце, куди заходять абсолютно всі. І всі можуть побачити там вияв уваги і того, яка атмосфера панує в церкві. В церкві проповідують зручні лавочки. В церкві проповідує прибрана територія. В церкві проповідує робота кондиціонера. В церкві проповідують бутерброди після служіння. В церкві проповідує якісний або неякісний звук. Проповідує абсолютно усе. І це дуже важливо передати нашим наступним поколінням. В церкві проповідує усе. І усе має бути націлено на Євангеліє. Недавно я почув один принцип, який мене сильно зворушив. Я не знав про це стало для мене таким, наче прозрінням. Хоча, як виявляється, це просто спостереження за тим, що відбувалося під час всієї історії. Як християнські організації стають нехристиянськими? Я думаю, ви знаєте, що багато організацій благодійних, багато організацій, особливо пов'язаних з милосердям, вони на старті були засновані християнами. Наприклад, багато лікарень засновані християнами, багато шкіл, багато університетів, деякі всесвітньо відомі університети. Однак на сьогоднішній день там немає сліду навіть від християнства. Інколи щось лишається в імені, наприклад, госпіталь Святого Луки. Ще ім'я госпіталь Святого Луки лишилося. Але більше там до християнства немає ніякого стосунку. Інколи символіка. Ну, ми всі знаємо про Червоний Хрест. Але сьогодні також є і Червоний Полумісяць. Як організації, які стартують на християнських цінностях, які мають за основу Євангеліє, вони з часом перетворюються на організації нехристиянські. Чому я задаю це питання? Тому що це питання, яке сьогодні стосується усіх нас. Коли мене не стане? Що буде з наступним поколінням? І ви знаєте, що відбувається з 3 поколіннями? Перше покоління вірить і проповідує. Друге покоління вірить, але не проповідує. І третє покоління
не вірить і не проповідує. І коли я про це дізнався, коли я про це почув, я сильно задумався. Я завжди думав, що найголовніше – це віра. Бо все походить із серця. І ми з вами знаємо текст Святого Письма. Якщо серцем будеш вірувати, а устами сповідувати, то спасешся. Так от спасіння приходить от таким шляхом. Віра в серці, проповідь устами. А відступництво проходить зворотним шляхом. Спочатку змовкають уста, а потім згасає і віра в серці. Тому що віра в серці – то, що диявол готовий потерпіти. Але ти спочатку перестаєш говорити. Спочатку ти віриш і проповідуєш. Потім ти віриш, але вже не проповідуєш. Просто переключився на добрі справи, на хорошу діяльність, на милосердя, але втратив з уваги головний фокус. Що ця лікарня засновувалася не тільки для того, щоб лікувати. Вона засновувалася, щоб лікуючи проповідувати Ісуса. Що це благодійність не для того просто, щоб роздувати гуманітарку. Головна мета в тому, щоб роздаючи гуманітарку, пропонувати людям не тільки пакунки, але й стосунки. І в першу чергу стосунки з Ісусом. І наступне покоління, воно взагалі перестає і вірити, і проповідувати. Я хотів би, браті і сестри, щоб ми сьогодні заповзялися зберегти цю цінність в своєму житті і обов'язково передати її далі. Спочатку диявол хоче заглушити наш голос, а після цього вже розібратися з вірою в нашому серці. Як сказала Ліна Васильівна Костенко, хоч вона мала на увазі дещо інший контекст, але ця фраза дуже зручна, або так підходяща, влучна до цієї ситуації. Вона якось сказала, що нації вмирають не від інфаркту. Спочатку у них відбирає мову. І це можна сказати і про церкву. Церква вмирає не від того, що вона перестала вірити в правильні речі. Спочатку у неї відбирає мову, а потім починається все інше. Друга цінність, яку нам потрібно передати наступному поколінню і за яку нам потрібно боротися самим, це Божа присутність на кожному богослужінні. Божа присутність на кожному богослужінні. Як говорив про це Ісус, бо без мене не можете робити нічого. Він говорив це тоді, коли проводив притчу про лозу і гілочки на цій лозі. Коли він показував, що плід не може вирости тоді, якщо гілочка не буде прикріплена до першого джерела. Він джерело, а ми тільки канали, ми тільки провідники цієї сили, ми тільки провідники цього божественного соку. Самі по собі ми не здатні нікого спасти. Самі по собі ми не здатні нікого зцілити. Самі по собі ми не здатні нікого звільнити. Нас самих недостатньо. Нам потрібний Ісус і Його сила. Служимо ми, але торкається серце і змінює людські долі тільки Він. Ви знаєте, коли я про це подумав, розмірковував над цим текстом, я раптом прийшов до такого усвідомлення. Почекай, Господи, але ж це не зовсім правда. Без мене не можете робити нічого. Господи, є так багато речей, які ми робимо без Тебе. Є так багато речей. Як сказав колись один корейський християнин, китайський християнин, який переніс величезні страшні гоніння в себе на батьківщині, проповідував Євангеліє під страхом смерті, з частими побиттями, ув'язненнями. І от одного разу він потрапив в одну із західних церков, церков західного світу, а там все зовсім інакше, як він бачив, як він звик. Там хороший зал, гарна апаратура, все організовано, на сцені хор, браття в костюмах. І до нього підходять після служіння і кажуть, скажи, будь ласка, як твої враження? І всі чекали, що він просто буде здивований. Цей старий китаєць подивився на них і каже, я дуже вражений. Ну, да, звісно, у вас же в Китаї немає такого, у вас же церква підпільна. Він каже, да, я дуже вражений. А що тебе найбільше вразило? Гарний спів, чи гарна проповідь, хороша організована програма? Він каже, вибачте, я скажу вам правду. Мене дуже вразило, як багато ви навчились робити без Святого Духа. Все придумали, все організували, все розписали. Але, каже, відчуття таке, що ви при цьому з Богом взагалі не радились. Ви все це зробили суто на людському ресурсі. На своїх думках, на своїх ідеях. Так і хочеться спитати, як запитали одного разу еліни, коли прийшли до Ісуса, до Його апостолів. Вони кажуть, одному з апостолів кажуть, пане, покажи нам Ісуса. Російський переклад каже, господин, покажи нам Ісуса. Знаєте, браті і сестри, я задумався над цим текстом. Дійсно, можна ж зробити багато просто на досвіді, просто по плоті, просто механічно зробити, і це буде зовні дуже гарно виглядати. Але це не наша ціль. Христос каже, без мене ви не можете зробити нічого. Як же, Господи, нічого? Знаєте, в чому суть? І це стало для мене відкриттям. Ви не можете зробити нічого, що буде мати плід для вічності.
Самі ніколи. Це можна зробити тільки коли ти, як гілочка, приліплена до лози. Плід не родиш сам. Можеш сам створити враження, можеш сам все організувати, можеш сам все налагодити, навіть можеш сам. В світі є прекрасні режисери, в світі є прекрасні сценаристи, в світі є прекрасні продюсери, які теж можуть робити багато. Те, що вирізняє нас із цього світу, це те, що ми проповідуємо Євангелія номер один. І друге, це атмосфера Божої присутності. Коли ми приходимо, і як би професійно ми не готувалися, це так і амінь, нам треба зробити максимально все, що від нас залежить. Але ми приходимо і кажемо, Бог, але я залежу від Тебе. Господи, я зробив все, що я міг, але мені так потрібно, щоб Ти уявився. Мені так потрібно, щоб Ти зробив те, чого я не можу. Я не можу привести людину до справжнього покаяння, якщо дух Твій не торкнеться. Я не можу нікого зцілити, я не можу нікого благословити. Пам'ятаєте, як Мойсей в пустелі молився? Бог йому каже, тобі треба обіцяна земля. Тобі треба потоки молока і меда, тобі треба земля, яка вкрита стадами овець. Будь ласка, веде тебе, мій ангел тебе доведе туди. Ідіть за ангелом, він доведе. Мойсей впав перед Богом і каже, ні, Господи, ти з нами не підеш, нічого мені не треба. Не треба мені те молоко, не треба мені той мед. Не треба мені ті грона винограду, які двоє людей не можуть донести. Мені нічого не треба, мені ти, Господи, треба. Браті, сестри, ося спрага, оце бажання, оцей голод за Божою присутністю, він має бути тим, що ми передаємо наступному поколінню. І знаєте, коли ми доходимо до цього, то я усвідомлюю дуже простий і практичний момент. На кожному богослужінні має бути ось ця точка, коли ми відчуємо Господа. На кожному богослужінні. Цей момент може відбутися під час того, як іде прославлення. Так, знаєте, щоб кожний відчув, ми не просто пісню заспівали, ми з Богом зустрілися. Цей момент може відбутися під час молитви. Ми не просто встали і постояли закритими очима або проговорили, можливо, інколи ті слова, які вже не раз казали, і воно вже механічно десь відбувається. Ні, ми реально зустрілися з Богом. Той момент може трапитися під час проповіді, коли просто, я називаю це, коли Дух Божий почав під час проповіді віяти. Коли ти просто відчуваєш, що Бог щось робить серцями людей. І це вже не ти. І ти до цього не маєш ніякого стосунку. Це сам Бог щось робить. Такий момент має бути. І де б він не був, може їх буде не один, не два, може їх буде декілька, але хоча б один заслуження має бути. Щоб люди зустрілися не просто із нами, прийшовши до церкви. Щоб вони зустрілися з Господом. Я побачив одну просту річ. Я розумію, що, напевно, тут треба трошечки прояснити, бо у людей інтелектуальних, у людей націлених на раціональне мислення, дуже часто тут виникає конфлікт. Коли ми говоримо про Божу присутність, я не раз чув це запитання і зізнаюся, сам про це колись думав, то часто люди кажуть, почекай, от ви кажете, що Бога треба шукати. А на що його шукати? Він що від вас ховається? От ви кажете, що Бога можна пережити і прийшла така сильна Божа присутність. Камон, ну якщо Бог всюди сутній, то як це означає, що його не було і раптом він появився? Що значить Божа присутність, якщо він всюди? Браті і сестри, ну Бог всюди чи не всюди? Ну всюди. А що ми кажемо, що не було Божої присутності? Або була Божа присутність? От як це? Де в цьому логіка? Я для себе виявив таких три рівні прояву, а відповідно і переживання Божої присутності. Бо насправді Бог дійсно не грається з нами в хованки. Насправді Господь дійсно не пропадає з якогось місця, а в якомусь місці появляється. Він дійсно всюди сутній. Але при цьому всьому ми з вами, не Бог, ми з вами можемо по-різному переживати Його присутність, по-різному її відчувати. Перший рівень Божої присутності – це те, що Бог абсолютно усюди. Він всюди сутній. Він пронизує собою все, він бачить абсолютно все, він знає абсолютно все. Давид в одному з псалмів, він запитує, він каже, куди я піду від твого духа? Куди я втечу від твого обличчя? Якби я піднявся на небо, то і там ти. Якби я зійшов в преісподню, в Шеол, то і там ти. Якби я полетів на крилях світанку, і там будеш ти, Господи. Я не можу ніде від тебе сховатись. Ти пронизуєш собою абсолютно все. Знаєте, проблема не в тому, що Бог десь з'являється або зникає. Насправді Бог завжди всюди. Проблема в тому, що ми не завжди це усвідомлюємо, відчуваємо і цінуємо. Але коли ми замислюємося над цим, отак як ми сьогодні співали, ти тут, дієш серед нас. І ми усвідомлюємо,
Він тут. От варто тобі тільки зупинитись і сказати: Бог, ти ж тут? І ти починаєш його відчувати, правда? Хтось сказав, що Бог від нас близько, настільки близько, буквально на відстані щирої молитви. Коли ти просто починаєш на це переключатися, це те, що Біблія називає пошуком Бога. Його не стає більше, але ти починаєш відчувати його більше. І ми кажемо: о, я відчув Божу присутність. І в якійсь мірі це правда. Ми наче входимо в цю Божу присутність. Вона не з'явилася, вона була, але ми починаємо на ній концентруватися. І в цьому допомагає, як я вже сказав, щира розмова з Богом. Той момент, коли ти дійсно зосередився і починаєш думати про нього. Той момент, коли ти в поклонінні або в прославленні робиш те, про що знову ж таки Давид казав, що ми увійдемо у Божі брами з подякою. Ми увійдемо в його двори з хвалою. Тобто, буквально, це вже є. Мені треба в це увійти. Мені треба війти в той стан, в якому я почну переживати Бога. Перший рівень присутності Бога, він всюди сутній, але, на превеликий жаль, люди не завжди це усвідомлюють. Другий рівень, ми шукаємо його, ми зосереджуємося на ньому, і ми починаємо його відчувати, що він тут. Ми зустрічаємося з ним. Але знаєте, є ще третій рівень. Це завжди залишалось для мене загадкою. Коли Бог сам виявляє себе так, що не просто ті, хто шукають його, його переживають, а всі його переживають. Це те, що відбувалося, коли Бог сходив на скинію. Це те, що відбувалося, коли Бог сходив на храм. Написано, священники не могли стояти. Я думаю, в храмі були люди, які шукали Бога, були люди, які не шукали Бога. Але коли прийшла його слава, то ніхто не міг встояти. Це те, що ми прагнемо і хочемо переживати кожний раз, коли кажемо: Господи, зійди. Буквально зроби себе настільки явним. Буквально зроби себе настільки відчутним, щоб це зрозумів абсолютно кожен. Я вам скажу, друзі, це те, наприклад, що ми хочемо переживати на наших служіннях зцілення і звільнення. Завтра у нас служіння зцілення і звільнення, і ми хочемо пережити це. Щоб Бога відчули навіть не тільки ті, хто його шукають, а ті, хто його не шукають. Всі відчули, Бог тут. Це момент, який один відомий євангелист, він описував так. Він каже: знаєте, чому я довго співаю і поклоняюся? Каже, відповідь просто одна. Я розумію, мені потрібно, щоб Ісус став для мене більш реальний, ніж ці всі люди, які зібрані переді мною в залі. І коли Ісус для мене стане більш реальний, ніж ті, кого я бачу фізичними очима, от тоді починають відбуватися чудеса. Але ці рівні послідовні. Спочатку це рівень, коли ти просто усвідомлюєш, що Бог є тут, і ти починаєш його шукати, ти націлюєшся на це. Потім це рівень, коли ти знаходиш його, і ти реально його переживаєш, ти відчуваєш Божу присутність. І врешті це рівень, коли набирається ось ця критична маса спраглих людей. І тоді Бога починають відчувати навіть ті, хто його не шукав і не прагнув. Починаються явні прояви, явні знамена, явні чудеса, явні маніфестації. І я повторюся, нам потрібна оця точка на кожному богослужінні. Це наша цінність. Це те, що ми маємо переживати і не маємо опустити цю планку. Просто провели служіння, просто поспівали Богові, просто прозвучала проповідь. Послухай, не просто. Має бути момент, коли люди переживуть Бога. Бо ми його церква, браті і сестри. Ми його церква. Коли я був в Сполучених Штатах, я почув розповідь одного служителя, який має дуже велику церкву, його служіння дуже-дуже велике. Це, напевно, одна з найбільших церков, де мені довелося побувати. Там 43 тисячі, які проводять богослужіння у 24 різних локаціях з прямою трансляцією. І ще йде пряма трансляція в 21 тюрму. 21 виправну колонію, іде пряма трансляція. І ось дуже цікаво почути людину, яка досягнула такого великого результату. І коли ми були на конференції, і цей відомий служитель, він ділився своїм досвідом, він сказав одну річ, яка сильно мене торкнулася. Він каже: ви знаєте, ми щороку проводимо конференції, на яких передаємо досвід нашої церкви. Вчимо нашим системам, вчимо нашим методам. І всі приїжджають і хочуть взяти те, що ми робимо. І це добре. Каже, є один момент. Найперше, що ви мали би в нас повчитися, це не те, як ми робимо те чи те, а те, як ми молимося за те, що ми робимо. Я думаю, та ну, молимося, це ж очевидно. Всі моляться. Всі моляться. І він розказав історію. Каже, 30 років назад. Каже, я приїхав в Колумбію перейняти досвід дуже великої колумбійської церкви. Там церква, яка налічує до 150 тисяч людей. Дуже велика церква. І він каже, я приїхав туди, як молодий служитель.
Я домовився про зустріч з одним із їхніх пасторів. Ми сіли один навпроти одного. Я вирішив задавати йому питання. Насамперед його цікавила система домашніх груп. І він почав задавати запитання, які стосувалися домашньої групи. І каже, бачу, що чим більше я задаю цих питань, тим більше людина, яка сидить навпроти мене, нервує. Тим більше людина, яка сидить навпроти мене, вона йорзає. Видно, що йому не подобається балакати зі мною. Браті, сестри, ви коли-небудь балакали з тим, кому не подобається з вами балакати? Ну, це видно. Людина дивиться на годинник, людина дивиться в вікно, людина рахує мух, які літають по кімнаті. Що завгодно, тільки не на вас дивиться. Він каже, цей латиноамериканець, він був такий запальний, він був такий гарячий, він був такий нестримний, що просто під час нашої розмови, він навіть інколи вибухав і каже, перекладач перекладає моє запитання, а він не говорить мені, він говорить до перекладача. І щось там... Перекладач м'яко. Повторіть, будь ласка, ще раз ваше запитання. І цей пастор каже, американець, я що, незрозуміло запитую? А він задав нормальні запитання. Як проходить структура вашої домашньої групи? Скільки тривалість вашої домашньої групи? Знову перекладач перекладається до цього колумбійця і той каже, я вже думаю, це ж треба, викинув стільки грошей. Викинув гроші на переліт. Викинув гроші на те, щоб там проживати. І каже, все, що я отримав, це я подивився на одного роздратованого латиноамериканця. Кошмар. Каже, як я вернуся додому, що я скажу своєму старшому пастору? І врешті-решт, я не витримав, каже, і зрозумівши, що бесіда доходить до кінця, година, яку мені виділили, спливає, я вирішив задати найрозумніше запитання, до якого міг тільки додуматися. Я подивився на нього і кажу, скажіть, будь ласка, а про що б ви хотіли, щоб я вас запитав? І цей колумбієць раптом ожив, подивився на мене не такими злими очима, які були до цього, і каже, вже спокійнішим тоном сказав, розпитай нас про те, як ми шукаємо Божої присутності. Тому що найголовніша битва виграється в духовному світі. І каже, після цього ми ще сиділи не одну годину, і він розказував. Знаєте, браті і сестри, що я зрозумів? Бог відкрив нашій церкві чудові методи. Наша методика, вона прекрасна. Но методику скопіювати легше. Наші діти скопіюють наші домашні групи. Чого? Вони виросли в них. Вони знають, як це проходить. Вони скопіюють проведення наставництва. Вони скопіюють навіть проведення євангелізації. Но наше завдання, щоб вони скопіювали не тільки зовнішню форму. Наше завдання – так горіти самим, так прагнути самим і передати це їм, щоб вони, російське слово, отчаяно, аж до відчаю прагнули Божої присутності. І третя цінність, яку ми маємо передати нашим наступним поколінням, коли нас не стане, це церква для всіх, або сім'я дає місце для кожного. Апостол Павло говорить в 1 Коринтянам 12 розділі, бо тіло складається не з одного члена, а з багатьох. Церква – це не тільки старші люди, це і молодь. Але, на секундочку, це не тільки молодь, це і старші люди. Церква – це не тільки сімейні люди, але й неженаті, вдови, вдівці. Церква – це не тільки неженаті, це не може бути тільки молодь, це і сімейні люди. Церква – це не тільки для багатих, церква – це і для бідних. Але церква – це не тільки для бідних, але й для людей заможних. Церква – для всіх, для освічених і не дуже, для тих, хто чогось досягнули, і тих, хто ще на дорозі, для тих, хто повністю розбитий, і тих, хто може простягнути їм руку і поділитися досвідом. Церква – для всіх. Це сім'я дає місце для кожного. І ви знаєте, що я зрозумів? Це не просто сім'я. Що мене одного разу отверезило просто? Знаєте, то, як кажуть, пронзило від темені голови до підошви ніг. Що мене пронзило? Усвідомлення, що це не просто сім'я. І навіть не просто моя сім'я. Хоча недавно я про це проповідував. Правильний, здоровий патріотизм – це дуже важливо. Церква – це Божа сім'я. Це Його сім'я. І знаєте, що я побачив? Не знаю, чи ви ковтнете, це зрозумієте, але сподіваюся, що я буду правильно витлумачений. Найбільше зло, яке пастор може зробити для церкви, це спробувати сотворити церкву по своєму образу і по своїй подобі. Бо я такий. Бо мені це подобається. Бо це мої сильні сторони. Послухайте, тільки Бог творить по своєму образу і по своїй подобі. У нас немає такого права. Я часто повторюю, запам'ятай, є Бог і це... Не ти.
Я хочу додати сьогодні. Запам'ятай, є церква, і це не тільки ти. Церква – це не тільки ти. Якщо ти обмежиш церкву собою, тим, що тебе влаштовує і не влаштовує, тим, що тобі подобається і не подобається. І я кажу зараз не тільки про церкву. Давайте опустимо це на рівень домашньої групи. Люди, які тобі комфортні або некомфортні, то ти, обмеживши церкву собою, не даєш там місця Богу проявлятися. Бо Бог творить церкву для всіх. Біблія показує нам, що у церкві потрібно орієнтуватися не на себе, а на найслабших. Як сказав недавно один чоловік, мені дуже сподобалося. Він каже, завжди ложіть печиво на найнижчу поличку, щоб навіть найменша дитина могла його достати. Орієнтуватися, як каже апостол Павло, не на тих, хто міцний, а на тих, хто немічний. І він говорить, а ви сильні, ви зносите немочі безсильних. Тому що ті органи, ті члени тіла, які знаходяться в тілі і вважаються слабшими, вони навпаки потребують більшої уваги, вони потребують більшого піклування про себе. Я якось отримав відкриття, яке, коли я ще був пастором помісної церкви, безпосередньо працював з членами церкви, яке стало для мене, знаєте, таким озарінням, можна сказати, або такою провідною зіркою в моєму служінні. Може, ви пам'ятаєте історію, коли Яків і Ісав, вони зустрілися, і милістю Божою не повбивали один одного. Яків перед тим цілу ніч молився, Ісав йшов озброєний, з ним 400 воїнів, вони зустрілися, і там мала відбутися катастрофа. Але коли вони зійшлися один з одним, коли вони обнялися, і битви не було, Яків заплакав, Ісав заплакав. Ісав сказав цікаву річ. Він каже, я піду попереду, а ти слідуй за мною, іди за мною. А Яків йому відповів. Він каже, я не можу йти за тобою. У тебе 400 дорослих мужиків, озброєних до зубів. Це треновані люди, ви будете швидко йти. А мої діти і мої дійні овечки, кози, корови, вони за вами просто не встигнуть. Я їх зажену. Знаєте, я отримав для себе відкриття. Темп, в якому ми рухаємося, визначають не найсильніші. Темп, в якому ми рухаємося, визначають найслабші. І церква – це місце, де ми постійно приносимо в жертву власний егоїзм. Я міг би, може, йти швидше. Но я пристосовуюся до того, хто не може йти так швидко. Я, може, розумію більше, але я пристосовуюся до того, хто ще щось не вмістив або не зрозумів. Я шукаю не своєї користі, я шукаю користі ближнього. Яків сказав, ні-ні, ми не будемо гнатися за вами. Ми будемо рухатися так, як рухаються найслабші. Маленькі діти, як рухається дійна худоба, ми будемо рухатися в цьому темпі. Тому що мені дуже важливо, в якому стані будуть вони. Скажу останню історію зі Сполучених Штатів, щоб не, скажімо так, виговоритися і вже потім ніколи до цих історій не повертатися. Але поки воно свіже, мушу розказати. В останній день поїздки, після того, як Бог дозволив мені бути в багатьох церквах, мати багато спілкувань, бесід, розмов, трапилася особлива можливість, особлива нагода. Браття запропонували мені разом сходити в гори. Ви знаєте, не те, щоб я великий альпініст, але коли тобі пропонують сходити в гори, де ще в Штатах якась нова історія, якісь нові враження, коли мені ще випаде такий шанс? І ми поїхали в дуже красиву місцевість. І прямо зараз я хочу, щоб ви здали тест на вміння не заздрити. Попробуємо, браті і сестри. Ви так видихнете і попробуєте, так? Як там? Знаєте, кажуть, що треба плакати з тими, хто плаче, і радіти з тими, хто радіє. Так от перше українцям легше дається. Ми легше плачемо з тими, хто плаче. Якби вам зараз розказав якусь таку історію, сентиментальну, як я щось втратив, або десь... Ви всі плакали б, зі мною разом. Я би плакав, ви б плакали. Давайте попробуємо другу сторону. Я знаю, що це непросто, браті і сестри, непросто. Держіться. Покажіть, будь ласка, пару фотографій краєвидів, які я бачив. Можна далі полистати. Це з вершини вигляд такий. Де можна далі показати. Ну, тут не знаю, наскільки гарно видно, але на кілометри, десятки кілометрів навколо. Ти стоїш на вершині, скелі, внизу озера, величезні простори, гори, які якимись ялинами, чи я навіть не знаю, як ці хвойні дерева називаються, вкриті. Ну, неймовірна красота. Ну, оце все я зміг зняти, коли піднявся на гору.
Але по дорозі я був момент, коли я подумав, я туди не дійду. Вершина десь приблизно, я перевіряв, десь приблизно 2600, тобто метрів на 400-500 вище за нашого верла. Але коли я пройшов тільки частину цього маршруту, я зрозумів, що я щось занадто часто починаю фотографувати все навколо. Тому що фотографувати – це був легальний спосіб зупинитися. Коля, де ти відстав? Така гарна природа. Хлопці, які йшли зі мною, були більш досвідчені. Вони зразу помітили, що тут справа не тільки в природі. А особливо, коли я почав важче дихати, і десь ми пройшли 1/7 дороги, і я чесно зізнався. Я кажу, хлопці, я дуже вибачаюся. Далі ви йдете одні. Лишіть мене тут. Заберете мене на зворотній дорозі. Коля, там зверху відкриваються неймовірні краєвиди. Я вам вірю. Вірю. Скинете мені фотографії. Здавалося, що цим все і закінчиться. Я вже пригладів собі камінчик, на який я буду, на якому я буду сидіти, опершись. Я вже уявляв собі, як я сижу, і починає темніти, навколо починають бігати койоти, а їх немає і немає. Ну, традиційна народна фантазія. І от, коли я вже себе в цій трагічній картині уявив, один із братів, який йшов зі мною, один із пасторів, він каже, послухай, ти дійдеш. Я говорю, да не дійду. Ти дійдеш, да не дійду. Він каже, дивись, я буду йти біля тебе. Хай вони йдуть вперед. Вони треновані, все нормально, вони підуть вперед. Ти йди біля мене і йди зі мною в одному темпі. І він починає йти зі швидкістю щось середнє між равликом і черепахою. І каже, іди зі мною в одному темпі. Я стою біля нього, починаю йти, і десь приблизно метрів через 50 в мене відновилося дихання. І я думаю, щось ми заповільно йдемо. Починаю прискорюватися, він мене так раз за руку. Каже, не спіши. Ти зараз прискоришся, і ти здохнеш. Все, тебе дихалки не вистачить. Це ілюзія, що ти можеш йти швидше. Ти вже пробував, ти бачиш, чим закінчилось? Ми з тобою в цьому темпі дійдемо до самої вершини. І щоб ти не прискорювався, і ти не зашкодив собі, я буду йти біля тебе, рівняйся весь час на мене. А він як метроном. Він просто вибрав цей темп і повільно-повільно йшов біля мене. Кожного разу посмикуючи мене, коли я хотів догнати тих, хто пішли попереду. Знаєте, друзі, і ми дійшли до самої вершини. Коли ми піднялися на вершину, я раптом зрозумів, це не просто підйом нагору, це урок, який Бог хотів мені дати. Коли хтось починає втрачати дихання, коли хтось починає втрачати сили, іди поруч із ним, задай йому темп, опустися. Ти можеш іти дуже круто і сказати, от нас не уходять, от нас відстають. А можеш пригальмувати і піти в одному темпі з тими, хто слабший. Третя цінність – церква для всіх. І орієнтуватись треба не на найкрутішого, орієнтуватись треба на найбільш немічного, на маленьку дитину, на старшу людину, на абсолютно кожного. Ми будемо підходити до висновків, перед нами вечеря Господня, браті і сестри. Сьогодні ми говоримо про цінності, які мають залишитися, коли нас не стане. Ви знаєте, завершуючи, я хотів би зачитати текст Декларації об'єднання церков спасіння, яка, по суті, підсумовує те, хто ми є. Ми пізніше опублікуємо її, її можна буде знайти в інтернеті, можна буде завантажити собі, розішлемо пасторам. Але ось 7 пунктів, хто ми такі, наша ідентичність. Перше. Наша головна мета – проповідь Євангелія та спасіння людей. Друге. Наші цінності – дух Євангелія, Божа присутність на кожному богослужінні, церква для всіх – це сім'я, де є місце для кожного. Третє. Наша місія – дати церквам модель здравомислячого, але сучасного служіння на основі євангелізації, наставництва та домашніх церков. Четверте. Наша структура. Ми – церква домашніх церков, які є основою структури. В об'єднанні ми служимо пасторам, тоді як помісні церкви – незалежні. П'яте. Наше віровчення. Біблія – єдине джерело нашого віровчення, яке є вищим усіх переказів, законів та постанов. Ми віримо у повне Євангеліє і принципи Старого Заповіту, які ведуть до Христа. Ми сповідуємо апостольський символ віри та віримо у хрещення Святим Духом з ознакою інших мов, а також проявлення усіх дарів Святого Духа. Ми визнаємо, що гріх є гріхом, а праведність – у Христі. Шосте. Наші відносини з іншими церквами та державою.
Ми не конфліктні і поважаємо всі церкви і конфесії, окрім загальновизнаних єресій. Ми любимо свою державу та поважаємо усі її закони, які не протирічать Слову Божому. І сьоме. Наше бачення. Тисячу церков, як в Україні, так і за її межами. Якщо ви згідні, скажіть амінь. Давайте ми віддамо славу Господу. Перед нами вечеря Господня. Давайте ми встанемо. Ми будемо мати зараз молитву, але перш ніж ми помолимося, я скажу тільки останнє відкриття. Готуючись до цього слова, я молився, постився, міркував. А що буде, коли нас не стане? Якою дорогою піде наступне покоління після нас? Що ми маємо передати нашим дітям, внукам, правнукам? Бо ми віримо, браті і сестри, я особисто вірю, що коли Христос прийде, незалежно від того, через скільки часу це буде, Він має знайти на землі не тільки віру, але й церкву спасіння. Незалежно від того, скільки пройде епох, наша церква не має зупинити свій рух, вона не має зупинити своє існування. Що має передаватися далі, далі і далі? Я розмірковував над тим, що буде, коли мене не стане фізично, коли нас не стане фізично. І раптом Бог нагадав мені один текст. Пам'ятаєте, написано в Буття, Єнох ходив з Богом, і не стало його. Я почав над цим думати, і думаю, Господи, а чого ти цим місце Слова Божого так кладеш і кладеш моє серце? Єнох ходив з Богом, і не стало його. Я поділюся зараз чимось таким, знаєте, дуже сокровенним для мене, може навіть інтимним для мене, бо це слово, яке Бог дав особисто мені, яке Він просто поклав в мене і сказав, це твоє особисте бачення до кінця життя, віднині і до кінця життя. От на це ти маєш орієнтуватися віднині до кінця життя. Я відчув, як Дух Божий говорить мені, якщо ти будеш ходити зі мною, написано, Єнох ходив з Богом, якщо ти будеш ходити зі мною, то тебе буде ставати менше, менше і менше. Аж доки не буде сказано, як про Єноха, і не стало його. Менше твого я, менше твоїх амбіцій, менше твоєї гордості, менше твоєї плоті. І знаєте, я згадав тоді друге слово, і воно теж дуже відоме. Апостол, він не вирішений апостол, а претеча, Іван Хреститель, він одного разу сказав про Ісуса. Він каже, коли його запитали, він сказав, я не Христос, але йому належить зростати, а мені меншати. І знаєте, браті і сестри, що я вірю, що я усвідомлюю? Чим більше буде Христа, тим більше буде чудес. Чим більше буде Христа, тим більше буде спасених людей. Чим більше буде Христа, тим більше буде змінених доль. І Бог просто дав мені це в серце і сказав мені, послухай, уменьшайся, умаляйся, постався ціллю свого життя, щоб ти ставав меншим, щоб ти мене не затіняв, щоб за тобою було завжди видно мене. Стань прозорим, не кидай тінь на Христа, не затуляй собою Христа. Сховайся навпаки за мене. Я маю возростати, ти маєш умилятися. І тоді ти виконуєш волю, яка є для твого життя у моєму плані. Я хотів би сьогодні, щоб ми могли, якщо це відлунює у вашому серці, так хочу сьогодні прийняти вечерю Господню я. Якщо це відлунює у вашому серці, я хотів би, щоб ми могли прийняти так вечерю Господню разом. Не просто згадати тільки смерть і воскресіння Господа Ісуса. Не просто прийняти це причастя як знак Його сили, Його зцілення, Його звільнення, Його благословіння, Його перемоги. Не просто навіть об'єднатися спільно, як Його тіло, або частинка Його тіла, як об'єднання церков спасіння. Друзі, я хотів би, щоб ми сьогодні прийняли цю вечерю Господню із такою молитвою, Господи, коли мене не стане, але хай мене не стає не тільки фізично, тоді одного разу, коли обірветься моє життя, а хай Господь кожний день мого життя він стає днем, коли мене стає менше, а тебе стає більше. І знаєте, що я вірю? Якщо ми так проживемо життя, то і ми принесемо плід і покажемо гідний приклад поколінням, які підуть за нами. Ходив Єнох з Богом, і не стало його. Я так хочу, щоб наші діти оглянулися на нас і сказали, ходив Микола з Богом, ходив Сергій з Богом, ходив Юрій з Богом, ходив Олександр з Богом, ходила Марія з Богом, Оксана з Богом, Тетяна з Богом.
І на якомусь етапі менше стало нас, а більше стало Його. Давайте ми зараз помолимося за цю вечерю Господню. Ми благословимо цей хліб і ці чаші, щоб в єдності зараз з ним, коли ми будемо торкатися його тіла і крові, ми могли капітулювати перед ним. Його було більше, нас стало менше. Ми молимося сьогодні, Господь, во ім'я Твоє святе. Ми приходимо до Тебе, наш Господь, усвідомлюючи, що Ти джерело всього. Ти голова тіла, Ти Христос, Син Бога живого. Ти Спаситель Церкви. Ти є Бог, який любиш нас. Ти є Владика. І ми сьогодні, Господи, просто в смирінні, в благоговінні хочемо знайти Тебе. Ми шукаємо Тебе, Ісус. Хай менше буде нас. Хай менше буде нашого я. Хай менше, Господь, буде наших бажань. Хай менше буде нашої волі. Але дозволь нам сказати сьогодні, як Ти сказав у Гефсиманії, не моя воля, Господи, а Твоя хай буде. Не мої плани, Господи, а Твої хай будуть. Не мої задуми, не мої бажання. Ти, Господи, Ти проявися. Хай мене стає менше, а Тебе стає більше. Бути достойний цього. І ми благословляємо сьогодні цей хліб і ці чаші, щоб прийняти як тіло і кров Твою, і приймаючи це всередину себе, розчинитися в Тобі, як Ти розчиняєшся в нас. Прямо зараз наші служителі будуть розносити вечерю Господню. Давайте ми будемо брати і взявши, ми просто будемо поклонятися Богові, з'єднуючись з Ним, шукаючи Його, переживаючи Його присутність. А потім ми разом приймемо це на знак нашої спільної віри, на знак нашої єдності в Господі Ісусі Христі.
тримаємо в руках Твоє тіло і Твою кров, ці символи. І ми хочемо сьогодні прийняти, визнаючи, Боже, ми абсолютно залежні від Тебе. Якщо Ти не торкнешся, ми безсилі. Якщо Ти не будеш підтверджувати наше слово, воно так і залишиться словом, пустим звуком. Але ми віримо, що з Тобою і завдяки звершеному на Христі Твоя сила, Твоя міць, Твоя перемога, Твоя слава можуть явитися в нас і через нас. Давайте ми приймемо, браття і сестри, ми візьмемо цей хліб, розламавши, приймемо сьогодні. Ми відкриємо чашечку, вона відкривається з того боку, де менший виступ. Ми приймемо це во ім'я Ісуса Христа. Дякуємо Тобі, наш Господь. Дякуємо Тобі, наш Бог. Тобі належить зростати, а нам умалятися. Тобі належить являтися, Господи, а нам відступати у тінь. Дякуємо Тобі, наш Спаситель. І давайте ми завершимо ще одну молитву, яку Бог положив мені на серце. Давайте ми, так як ми говорили про цінності, які нам треба передати далі, ми благословимо наступне покоління. Давайте ми благословимо, щоб дух Євангелія передався далі, щоб прагнення Божої присутності передалося далі. Ми благословимо, щоб це усвідомлення, що церква для всіх, це сім'я дає місце для кожного, воно передавалося далі. Ми благословляємо, Господь, во ім'я Ісуса Христа сьогодні наступні покоління нашої церкви. Ми благословляємо, Господь, тих, хто підуть слідом за нами. Ми благословляємо, Господь, наших дітей фізичних і наших дітей духовних. Ми благословляємо, Господь, покоління, які послідують, Господи, за нами, можливо, Господи, так як ми слідуємо за першопроходцями. І ми сьогодні, Боже, проголошуємо, церква спасіння – це місце, де утверджений дух Євангелія. Господи, так є, так було і нехай так буде. Ми проголошуємо, Господь, сьогодні церква спасіння. Це місце, де шукається Божої присутності і де ти являєш себе так, як ти хочеш. Ми проголошуємо сьогодні церква спасіння. Це сім'я дає місце для кожного. Це церква для всіх. І ми благословляємо, Боже, щоб, Господи, до тисячного роду, аж доки ти не прийдеш, у нашій церкві це діло утверджувалося і приносило тобі плід. І тобі, наш Бог, вся честь, вся слава і вся хвала. Віддамо йому славу. Прославимо його, браті і сестри, ще більше і ще сильніше. Дякую, що подивились це відео. Поставте лайк, підпишіться на наш канал і поділіться з друзями. Хай Слово Боже розповсюджується у всій землі. Благословляю вас!